На календарі понеділок, 20 червня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 117-й день наша держава бореться з російською агресією. Вже 117-й день наші захисники наводять страх на ворога. Вже 117-й день триває боротьба українського народу, і ми з кожним днем все ближче до нашої перемоги. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Своє життя за Україну віддав ще один герой із Житомирщини. 14 червня перестало битися серце Олексія Стецюка. Військовий загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Долина, що на Донеччині. Олексій загинув внаслідок ворожого обстрілу. Про це повідомили у Дубрівській громаді, звідки хлопець родом. Вічна пам'ять нашому мужньому захиснику. На Житомирщині вчительку початкових класів на 34-му році роботи керівниця школи звільнила за статтею «Аморальний вчинок». Педагог каже, з того часу, як призначили нову директорку, проблеми виникають одна за одною. Як своє рішення пояснює сама директорка? І чи є у педагога шанси повернутися на роботу знову? Дивіться у сюжеті. Приходжу у свій кабінет, щоб взяти ще деякі матеріали, і бачу, що в мене навстеж відчинені двері. В дверях дірка. Я питаю технічних персоналу, чому в моєму класі зірваний замок, і тут виходить із, просто грубо говоря, каптьорки директор школи, де стоять відра технічок, де стоять віники. І директор школи виходить мені і каже: «А ви, Лариса Читайна, в нас уже не працюєте». Пані Лариса згадує, як дізналася про своє звільнення. Каже, того дня у школу прийшла, аби здати усі документи за пройдений навчальний рік. Просрочила лише на один день через хворобу і отримала додому ось таку бандероль. Зверніть увагу, наказ є, згідно якої статті, але з наказом ознайомлена. Немає ні підпису мого, тому що я була не ознайомлена. А ноги ростуть ще й 17 січня, розповідає педагог. Тоді батьки прийшли розбиратися із директором, чому їхнім дітям так і не видали оргтехніку, яку отримав паралельний клас, та відповіді від керівниці так і не дочекалися. Вона хотіла говорити те, що вона якби нас, але нас ми прийшли. Вона сказала те, що їй треба було, вона навіть нас не вислухала, вона просто пішла в себе кабінет. І вона сказала, ми її держимо в заложниках. І ці збори батьки зафільмували на відео. Заступники в мене батьківські збори у шкільному спортзалі тільки розпалили вогонь, і після цього розпочалося найцікавіше. Директорка звинуватила педагога, що та лишила першачків самих заради зборів у той день. Сама вчителька каже, через те, що у класі є дівчатки із особливими освітніми потребами, вони усі були під наглядом асистента. Та саме її викликали ось днями у кабінет на розмову. Вона була викликана 1 червня, і їй сказали: «Наталя Олексіївна, ви хочете працювати в школі?» Вона сказала: «Так, хочу». «Вам скільки років?» «60». «Значить, для того, щоб ви працювали далі, ви повинні написати зараз, 1 червня, пояснювальну записку стосовно 17 січня». І вже за кілька днів у трудовій книжці Лариси Рудюк і з'явився запис «Звільнена за аморальний проступок». Зустрітися із журналістами і пояснити своє рішення директорка відмовилася. Слухавку не брала декілька годин поспіль. Допоки номер не набрала чиновниця із міськради, та конструктиву ми так і не почули. Доброго дня. Я взяла представитися. Мене звати Вікторія Гнатюк, журналістка регіонального телебачення з Житомира. Згодом таки директорка вийшла на зв'язок і повідомила наступне. Я впевнена в правомірності своїх дій відносно законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, Конституції України, а також Кодексу законів про працю. Тому неправомірні дії з моєї сторони можуть бути оскаржені і в суді. Батьки ж, які прийшли заступитися за свого педагога, геть іншої думки про саму директорку.
діти складно вчили, складно, як у нас скажуть, він позитивний, це і людина. Ну, це накрутила електрику, тобто, ну, понять не можемо. Слухи, що за якісь там місця на гроші продає, ще щось, може тут, може це з цим пов'язано. Дав хабарак, у нас була голова адміністрації, теж зараз розслідування. Так, виражається, обзиває наших дітей неуками, взагалі. Ну, як так можливо? І неадекватно так з нами поводилася, ну, це просто не для директора так поводитися, я взагалі не знаю. Батьки додають, діти, коли дізналися, що Лариса В'ячеславівна більше не з ними, у школу ходити відмовляються. Моя дитина, яка має третю стадію інвалідності, вона на неї каже: «Мама». Ми тільки хочемо повернення нашої вчительки, ну і більше ніхто. І своєю вчителькою розлучатися не хоче і маленька Валерія. Ти любиш свою вчительку? Дуже. Що тобі подобається вчитися? Як на уроках? До речі, оргтехніка, за яку рік скандалили, таки у класі з'явилася, але вже після звільнення педагога. Також батьки кажуть, йтимуть до кінця. Напередодні уже написали на підтримку вчительки колективний лист до Міністерства освіти та Житомирської військової адміністрації. Вчительку ж цікавить, якщо аморальний вчинок вона зробила ще 17 січня, то чому працювала до червня і як до цього викладала у школі 34 роки без жодної догани від керівників. В цій школі пройшла більша половина мого життя. Тут я вчилась, тут вчились мої діти. В 19 років прийшла сюди на роботу і думала, що завершу свій трудовий стаж саме в цій школі. Адвокат Лариса Родюк каже, власне, факт того, що педагога не ознайомили із наказом про звільнення, уже викликає багато питань. Конкретно вчинення якогось проступку, який би можна було трактувати як те, що суперечить її діяльності вчителя, в цьому акті не зазначено. Та тепер хто правий, а хто ні, розбиратиметься суд. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Росіяни завдали чергового удару по Донеччині. Били крилатими ракетами повітря-земля, градами, артилерією і танками. Про це повідомили у Нацполіції області. Зокрема, за добу обстрілів зазнали 10 населених пунктів. Міста Авдіївка, Торецьк, Бахмут, Залізне, селище Нью-Йорк, села Зайцеве, Ближня Деліївка, Шевченко, Первомайське та Павлівка. Є вбиті та поранені мирні жителі. Руйнувань зазнав 21 цивільний об'єкт, 12 житлових будинків, 6 із них багатоквартирні, лікарня, адмінбудівля, підприємство зв'язку, виправна колонія та гаражі. Ворог намагається стримати наступи Збройних сил України та інтенсивно застосовує авіацію. Про це розповіли у щоденному зведенні Генштабу. У попередньому випуску ми вже повідомляли про ракетні та артилерійські обстріли Харківщини, Дніпропетровщини, Сумщини, Луганщини та намагання ударити по Одещині. Також тривають тяжкі бої за Сєвєродонецьк. Детальніше про ситуацію в операційних зонах далі. На сіверському напрямку противник продовжує утримувати до 3 батальйонних тактичних груп зі складу 1-ї танкової армії Західного військового округу та підрозділи повітряно-десантних військ для прикриття ділянки російсько-українського кордону у Брянській та Курській областях. У Брянській області ворог розгорнув до зенітного ракетного дивізіону ЗРК С-300 В-4. На Слобожанському напрямку противник завдав авіаційного удару та здійснив артилерійський обстріл в районах населених пунктів Тимофіївка та Морозова долина. На Слов'янському напрямку ворог завдавав вогневого ураження із ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційного удару 2 літаками Су-25 в районі населеного пункту Пришип та ракетного удару у районі населеного пункту Маяки. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційних ударів літаками Су-25 в районах населених пунктів Шевченко та Вугледар. На Південно-Бузькому напрямку противник зосереджує зусилля на утриманні зайнятих рубежів та недопущенні наступу наших військ. В готовності до завдання ракетних ударів по об'єктах на території України утримуються 5 носіїв крилатих ракет морського базування.
Сили оборони втратили контроль над селищем Мітьолкіни біля Сєвєродонецька. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Про частковий успіх ворога у Мітьолкіному внаслідок штурму Генштаб повідомляв увечері 18 червня. Також рашисти у рази посилили артилерійські та авіаційні обстріли, як ми вже повідомляли. А за словами Гайдая, російські загарбники продовжують використовувати повзучу тактику. Луганщину знищують з усієї можливої зброї. Водночас голова ОВА повідомляє, що триває тиха евакуація з Лисичанська силами працівників військових адміністрацій, поліцейських, рятувальників та волонтерів. Захисники Маріупольської Азовсталі живі, однак в яких умовах їх утримують, поки невідомо. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю для видання ЛБ. Він розповів, управління розвідки постійно тримає на контролі питання захисників Азовсталі, з деякими з них є зв'язок, і процес по їх звільненню не зупиняється ні на годину. Керівник Офісу президента сподівається, процес обміну увійде в активну фазу, і ми почнемо повертати наших героїв в Україну. Він підкреслив, звільнення військових з російського полону є головним завданням для влади та головного управління розвідки. Вивозимо тільки тоді, коли ми чітко розуміємо, що можна це зробити. Не, ну, все одно ризиковано, але можливо. Нам допомагають ці поліції, ДСНС і військові. Іноді військові просто по одній, по дві людини вивозять на БТРах, на броньованій техніці, кудись поближче до міста Лисичанська, а далі ми вже підхоплюємо їх і вивозимо далі в більш спокійні області України. Ми надалі будемо інформувати вас про події в Україні та області. А більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 Новини Житомирщини. Зокрема, відсканувати QR-код ви можете у правому верхньому куті екрану. Побачимось у наступному випуску новин. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну геть!